Олег Ляшко, Радикальна партія. У мене до депутатів, які зараз голосували за скорочену процедуру розгляду бюджету. Ви взагалі знаєте, за що ви голосуєте? Оці спішать швиденько, давайте проголосуємо, бо там соцеконом переносять на наступний рік. А далі ви бачили, що там робиться? Знімають майже 2 мільярди гривень з підтримки фермерства і тваринництва, тому що влада і уряд не здатні були освоїти ці кошти. Усім розказували, що 5 мільярдів дають на підтримку тваринництва і фермерства, і частину головну цих коштів забирають, тому що не освоїли, тому що реально не допомагали людям, тому що немає виконавчої дисципліни. Той же соцеконом, за який ви всі дбаєте, останній транш тільки вчора був на уряді розподілений. Всі нормальні люди роботи по соцеконому в квітні місяці починають, а не в грудні ви освоїте соцеконом. Це показує, що бардак і дисципліни нема виконавчої. Влади в країні немає. Забирають 7,2 мільярди гривень із виплати допомоги сім'ям, дітьми і малозабезпеченим сім'ям. У мене питання до міністра фінансів. Оксана, ви знаєте, скільки пачка памперсів стоїть? Ви знаєте, скільки мамочка молода отримує допомогу в місяць по догляду за дитиною? 200 гривень на місяць допомога. Попробуйте прожити на ті 200 гривень. Тому ми пропонуємо навпаки збільшити допомогу по догляду за дитиною. Мінімум хоча б 2-3 тисячі гривень на місяць була ця допомога. Щоб молоді жінки дітей народжували і щоб у них були гроші їх годувати. Ми пропонуємо ці кошти спрямувати на відновлення харчування дітей у школах за рахунок державного бюджету. Для батьків проблема, коли дитина йде в школу, бо немає чим годувати цю дитину. Ми критикуємо цю владу, цього президента і уряда, тому що ви не дбаєте за людей. Вам до лампочки робочі місця людей. 30 секунд завершити. Вас не цікавить добробут українських сімей, і ваша політика веде до того, що мільйони українців їдуть шукати кращої долі по закордонах. І з вашою економічною політикою, підвищення податків і нові запозичення, ви позбавляєте країну майбутнього. Ми пропонуємо альтернативу. Нові робочі місця, відновлення економіки, підтримка національного виробника, збільшення державних виплат на народження дітей, по догляду за дітьми, харчування дітей. Від блоку Петра Порошенка до слова запрошується